На Гойдалках – хлопчаки, а на гірках – дівчатка. Це новий затишний двір на бульварі Шевченка. На лавці своїх сусідів малює Аліна. Какая-то бабушка, она сидела просто спокойно на лавке, я ее решила порисовать. У нее была интересная поза. Розповідає, раніше майже не виходила на вулицю, бо не було де відпочивати. Для меня это очень красиво. Тут есть что порисовать, это красивые люди, красивые места, атмосфера вся. А раньше такого не было, потому что рисовать одну качельку, эту чигорочку, вони очень-то неінтересні. Висока трава і ржава гірка та напівзламані лавки. Так про колишній вигляд подвір'я згадують мешканці. Дворик у нас общий на 3 дома. Ми робили його в прошлом году, нам його зробили в прошлом году. Зробили дуже красивий проєкт, дуже правильно все розпланували. У нас зони є як для наших старших жителів, зони відпочинку, так і для самих маленьких у нас ігрові площадки. У нас є маленький уголок, де можна займатися спортом. У нас цвітник, у нас красиво, у нас акуратно і ми дуже їм довольні. Перевірити виконані роботи приїхав міський голова Вадим Бойченко. Спасибо за ту работу, которую мы совместно от идеи реализовали вот в конкретных домах, конкретный проект. Маленька Алінка обожнює кататися на каруселі та лазити по драбинці. Разом із матір'ю часто гуляють у новому дворі на вулиці Миколаївській. Ми рядышком живемо, тут постійно приходимо сюди гуляти, тут хороша площадка, дуже багато дітей, общительні, дочки дуже подобається. Ну, є двор, зараз він в, ну, как бы ремонтує, там теж роблять площадку, але він тільки в процесі. Думаю, в кінці літа вже відкриють, там буде теж наша ну, площадка дитяча, ми там будемо грати теж. Голова ОСББ спільно з мером підписали меморандум про співпрацю. Мы сегодня с вами создали такую махину, которая уже прет на полном ходу. Сегодня 1000 ОСМД будет создано до конца года. Соответственно, это 1000 таких единомышленников, которые вот наперебой хвастаются. У меня лучший двор, у меня лучший подвал, а у меня уже ИТП, а у меня будет зимой экономия по теплу. И это приятно слышать. Мне приятно, что меняется город Мариуполь. Загалом за останні 4 роки за програмою «Затишний двір» реалізували більше 250 проєктів. Карина Анциферова, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало».